Жахливу ніч сьогодні пережили кияни. Наймасовіша атака дронів, яка тривала більше 6 годин, фактично майже усю ніч. Вибухи, ракетні залпи чули в усіх районах міста. Країна-терорист запустила по столиці України понад 60 безпілотників. 66 приблизно знищено, власне, на Київщині, в Київському регіоні. Це величезна кількість. Прекрасно пам'ятаємо новорічну ніч, 45 збито. Власне, на підступах до столиці, так само, як на другий день, 39. Тому от сьогодні це, власне, рекордна кількість БПЛА, випущених ворогом, саме по Київському регіону. Та Росія била не лише по Києву. Ось що про це написав в соцмережі президент України, цитую. Більше 70 шахедів у ніч на День пам'яті жертв Голодомору, геноциду. Свідомий терор. Саме в цей час. Керівництво Росії гордиться тим, що може вбивати. Кінець цитати. На офіційному телеграм-каналі повітряних сил уточнюють, що ворог всього запустив по Україні 75 шахедів, із них наші непереможні воїни збили 71 безпілотник. Пізніше в повітряних силах уточнили, що збили 74 шахеди. Ось що про ранкову роботу військових написав командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Цитую. Дякую усім за захист цієї ночі. Особливо хочу відзначити бойову роботу мобільних вогневих груп повітряних сил та сил оборони України. Майже 40% знищених цілей у них в активі. Кінець цитати. Атаку країна-агресорка проводила не просто масовано, а ще й підступно. БПЛА запускали в кілька хвиль і одразу з кількох сторін, фактично намагаючись оточити Київ. Та неспокійно було і на Черкащині. На фото вирва від шахеду, який знищили в небі над Черкаським районом. І хоча уламки впали на відкриту територію, у кількох сусідніх будинках вибуло вікна. Тут обійшлося без потерпілих, та, на жаль, в Києві – ні. Мер Києва Віталій Кличко заявив про 5 постраждалих, серед них 11-річна дівчинка з гострою реакцією на стрес. Звук моторчика, через секунду вибух дверей, вилітають двері в цю стінку, буквально над нами, і звук скла, ну і все, більше нічого. Потім вже зрозуміло, що чоловік пішов, дивлюся в нього в спальні, повністю в місці, де вони лежать, все в мілких склах, ну дитині менше порізало шию скло. Попри більшість збитих дронів, уламки від шахедів наробили багато лиха киянам. У Солом'янському районі російські загарбники зруйнували дитячий садок. Після того, як на нього впали уламки безпілотника, там сталася пожежа. Ще одна пожежа через російську атаку сталася у нежитловому приміщенні на площі 100 квадратних метрів. У Печерському та Подільському районах уламки впали на відкритій місцевості, а у Дніпровському та Голосіївському районах залишки БПЛА пошкодили багатоповерхівки. Законом розтрощили мені весь, кухню теж розтрощили. Ой, що мені робити, я не знаю. Крім того, після російської нічної атаки шахедами у Києві залишилося без світла 77 житлових будинків, повідомляє Міністерство енергетики. Усе це через знеструмлення повітряної лінії. Наразі тривають роботи з відновлення електропостачання. Виявилося, що під час атаки російських безпілотників у Києві перебував президент Латвії Едгарс Рінкевічс. У соцмережі він опублікував світлину з укриття.